А ви який сумок предлагаєте? 10 гривень. Це не ваше, не ваше 30. Ні вашим, ні нашим 15. 30. 20 гривень. 20 і все. Це остатньо. 15. Так, щоб ніхто не бачив. 15, ні вашим, ні нашим. Ви всі без маски. А хто вам сказав, що ми без маски? А можете в нас такі маски? А як перегаром воняє, тут бачиш? Ну а ви думаєте, в мене ще контрабанда в багажнику? Тут як воняє перегаром, дивіться, навіть з тим спотівши. Тим більше. То від вас, то від вас, шановні. Вас тут багато? Так, знаємо ми ваші останні. Нам ще 40 кілометрів назад казали теж останні. Не знаємо, хлопці. Або берете 15, або буде довга історія. Я не бачив більше. Добре. Якщо я не дав, все вибіч. Дайте приклеюватися. І тверезіше трошки на пост поставте. Це маланка, яка передається від батька до сина, і це десь 500 років має ця маланка. Навіть коли була війна, Друга світова, ми робили маланку. Зараз ковід, ми робимо маланку. Для нас немає нічого. Маланка – це в нашій крові, це наша ДНК. Ніч, по легенді, у нашому селі виходять злі духи. І ми перетягаємося у маски, щоб налякати злих духів, щоб вони нам не робили погано. І то із-за цього ми наряжаємося у страшні маски, щоб налякати злих духів, щоб вони нам не робили погано. Таким чином, впродовж року злі духи нам не роблять погано. Кожен рік лякаємо злих духів, щоб вони не йшли до наших домів і не робили погано. Основний персонаж – це циган. Циган, який упіймав медвідя у лісі, і він його навчив танцювати. І таким чином він вийшов у село і ходив по домам, і медвідь танцював, і циган брав гроші з людей, тому що він якби робив якусь виставу. І він ходив по домам і збирав гроші. Закусіть хоча б.
всі маланки будуть збиратися йти до сільради, щоб показати свою красу. Тому що всі маланки з усіх кутів нашого села наряжаються, щоб показати свою красу, показати, наскільки вони красиві, ведмеді і всі маланкарі. Я не можу передати вам те, що я відчуваю в маланці. Якби ви бачите те, бачите, що відбувається, але ви не можете відчути те, що я відчуваю я, що я відчуваю у своїй крові, у своєму тілі. І мені шкода, що ви не відчуваєте те, це, що відчуваємо ми. Але це дуже, якби від нас залишилось здавна. Наша пісня про те, як циган упіймав медвідя. Це основна пісня. І він співає, що я тебе упіймав, коли ти їв малину. Малину з'їв. Твоя ведмідиця народила. Я тобі дав булавою в голову. Майсус, майсус, майсус. Сивадики діурс. Діурс та палагос. Дібала тьомайскос. Шане груще урос, то борти курогос. Где-то до 60-70 кілограм. Самі робили костюм? Да, да. Скільки часу? Ну, на один костюм вот такой где-то 2-2.5-3 часа. Но это не в одиночку, это собирается группа. Да. Там, собираемся вечером, 15, все помогали друг. Так. Одному нереально просто сделать. Да. Вот, например, вот, трудно, вот эти ноги делают уже 4 парня. Тот, на кого будет костюм, сидит на этих, на табуретках. Четыре парня вот эти ниточки завязывают. По одной и да. Каждую вот надо привязать. По такому рядочку навязываются. Весь впереди, весь сзади. Ребят, вы уже який раз берете участь в Малайзии? Ого. Если честно, то первый раз где-то в 2006-м. 10 лет было тогда. І так будете ходити, поки не одружитесь? І поки не одружимось, і після того... І після того теж. Да, после да. Будемо маскам? Це, з маскам будемо ходити. Да. Бо, наприклад, ось ці, що одружуються, будуть з масками ходити, а ці, що виростають, будуть вже медведями чи з цими з касками, королями, як кажуть у нас. Хорошо, где будем? Як палака без господина от касы, баба аж по шнягу. Іде у нас бабка і дід, потім є у нас королева і король, це ряджі реджини, це основні персонажі. І всі інші це якби пішли як у карнавалі, там можна зробитись поліцією, можна доктором зробитись, ким завгодно.
капітанів вибирають тих, хто тільки вернувся з армії. Такий принцип. Той, хто вернувся з армії, той має робити маланку. Господина Дикаси, адорит ла маланку ми до суть гри, трея смута. Башка вонурча долина, трея скрис. Якщо у тебе є жінка, діти, ти не можеш брати участь у малансі. У малансі беруть участь тільки ті, хто не заміжем. Arrrr!